Про збереження довкілля у піснях, танцях і віршах. А чому б і ні, якщо учасники концерту дбають про екологію не на словах, а на ділі? Волинський еколого-натуралістичний центр прийняв учасників 9-го всеукраїнського конкурсу агіт-колективів екологічної просвіти. Цього року конкурс об'єднав більше 200 школярів майже з усіх областей України. Юних екологів вітали представники влади і громадськості. Перед виступом на волинській сцені не приховують емоції старшокласники з Дніпропетровщини. У перші години приїзду до Луцька діти зауважили, тут дуже чисто і легше дихати. На території нашого міста і взагалі області спостерігається дуже велика кількість сміття, і це викликає занепокоєння, і велика кількість машин, вихлопних газів, і це шкідливо для здоров'я, взагалі для навколишнього середовища. Якщо достукатися до сердець дорослих, то вони можуть і в нас повірити, і теж зробити цей світ кращим. 23 команди із 21 області зустрілись у Луцьку. Відкриття конкурсу відбулось в Палаці культури. Право приймати у себе юних екологів із усієї України Волинь виборола вп'яте. Цього року основна тема конкурсу – збереження водних об'єктів. Своє бачення проблеми діти доносять максимально переконливо, емоційно і творчо. Без їх активної участі екологічна євроінтеграція неповноцінна, наголошують дорослі. Дуже важливо, щоб ви всі розуміли, що ті перші кроки, які робите ви в своєму житті, відстоюючи інтереси екологічних здобутків, екологічної чистоти, це кроки майбутніх патріотів України, які будуть розвивати наше суспільство. Чиста екологія – це найглобальніше завдання для всього людства, не лише для нас, а для всіх країн нашого світу. І це повинні зрозуміти, що за екологією наша безпека, за екологією безпека нашого життя, за екологією безпека нашого продовження роду. 10 років поспіль змагання екологічних агіт-колективів користуються популярністю серед активних школярів. Про високий рівень виховання екологічної свідомості дбає Національний еколого-натуралістичний центр Міністерства освіти і науки. Волинь багато років цим участвує, і, власне, еколого-натуралістичний центр створив дуже активну ауру шкіл Волинської області у цьому процесі. Вони їх виграють не перший раз. В даному році ми приїхали з усієї України сюди для того, щоб показати ще більш активніше, ще більш ефективніше і цілеспрямовану роботу. І як би нам важко не було в цей час, повірте, що нам якось допомагає Бог і добрі люди. І приймати Україну ми це робимо з великим задоволенням, з великою радістю. Свої роботи конкурсанти презентують в обласному академічному театрі «Ляльок» упродовж 3 днів. Організатори 9-го всеукраїнського конкурсу агіт-колективів екологічної просвіти – це управління освіти і науки облдержадміністрації та Волинський еколого-натуралістичний центр.